прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Мешканці гуртожитку за адресою дослідна станція 74 знову б'ють на сполох. Мовляв, у деяких приміщеннях майже так само холодно, як і поза ними. Все через те, що у місцях загального користування взагалі немає батарей, а в деяких кімнатах вони практично не гріють. Втім, у комунальному підприємстві, що обслуговує гуртожиток, мають свої пояснення щодо причин такої ситуації. Подробиці Ольги Васильєвої. Вот наша душевая. Посмотри, как здесь можно купать ребенка. Если оно от сырости здесь уже течет, окна, вон щели, вся вот эта вот, это же невыносимо. Батарея здесь, ну, ее не существует просто. Здесь холодно. Будинок номер 74 по вулиці Дослідна станція – це гуртожиток. Майже половина його мешканців – тимчасово переміщені особи. Люди стверджують, в опалювальний сезон достатньо тепла не отримують. Где-то вообще не работают батареи, где-то их нет вообще батарей. Получается, вот в коридоре, в общем, пользование батареи не существует, хотя начисливается отопление. Из-за этого и дети простужаются, болеют. Постоянно, все время на больничном тоже. Пані Лілія – мешканка 4-го поверху і також нарікає на відсутність батарей. Тут просто дуже сильно холодно. Ось це все тече. Повністю. Все тече. Батареї тут немає, які повинні були поставити нам, як переселенцям. Хоча б які-небудь. Неважно, які. Ну просто, щоб вони хоча б були поставлені. А ось на що літ. Ось, бачите, все тече. Все тече. Ось це от капає. Ось це от так от все. Ось тут у нас діти ходять в туалет. Тут те ж саме, батарей у нас немає. Проблеми з опаленням комунальники пов'язують з загальним технічним станом комунікації у будинку. Запевняють, тримають ситуацію на контролі. Зараз постійно працівники підприємства приїжджають. Там достатньо старі батареї, їх постійно роздушують, тобто постійно проводяться определенную работу, чтобы эти заявки выполнялись. Втім, замена коммуникации наразі неможлива, кажуть у комунальному підприємстві «Наше місто». Причина – заборгованість. Тільки за комунальні послуги мешканці гуртожитку не сплатили понад 500 тисяч гривень. Більша частина боргу – за переселенцями. Здесь ситуация вообще очень катастрофическая, потому что на сегодняшний день по этому адресу задолженность за только коммунальные услуги составляет порядка 419 тысяч. За этот год, это еще до отопительного периода фактически. Процент виплат при цьому становить всього 12%, тобто 34 тисячі. При цьому комунальне підприємство мусить щомісяця сплачувати за постачання газу, електроенергії та води. Тим часом керуюча компанія вже передала документи стосовно встановлення батареї до міського департаменту житлово-комунального господарства. Зараз формуються як пропозиції на 2019-2021 год по общежитиям мы готовим для департамента по управлению жилищно-коммунальным хозяйством, в частности, по опытной 74, чтобы по капремонту им поставили радиаторы, места общего пользования, где их нет. Ольга Васильева, Ігор Бахіркін, Віталій Подолян, ТВ5. Зробити місто кращим взялась громадська спілка «Зелений центр Мединвест Запоріжжя». За нетривалий час її представники проводять вже другий проект «Ялинка в кожен двір». До співпраці долучили жителів більш ніж сотні запорізьких будинків. На результати їх спільної роботи дивились наші журналісти. Протягом місяця члени громадської спілки «Зелений центр Мединвест» пропонували мешканцям запорізьких багатоповерхівок висадити на своєму подвір'ї ялинку. Цей будинок по вулиці Незалежної України став одним із учасників проєкту «Ялинка в кожен двір». Представники «Зеленого центру» привезли 4-метрове різдвяне дерево, а мешканці долучаються до висадки. Своїми силами викопали яму, собрали бедра для того, щоб 50 літрів води дати їй одразу попити, щоб вона у нас прижилась, була красива. Рядом тут дитячий сад, вона буде украшати цю площадку, радувати наших дітей. К Новому году ми її украсимо. Для отримання такої можливості голова ОСББ Валентина Павлівна зібрала підписи мешканців будинку. Охочих отримати такий подарунок виявилось чимало. Ми дуже раді, що у нашому місті появилась така організація, як «Зелений центр Мединвест», которая занимается хорошими благотворительными делами,
збирається украсити наш город. Головна мета громадської спілки – не тільки висадити якомога більше ялинок, а й згуртувати людей для того, щоб вони й надалі прикрашали свої будинки разом. Головне условие висадки ели – це сплоченість і добрососідство. Тобто люди повинні, во-первых, підписати, що вони хочуть ялинку. Во-вторых, вони повинні самі вийти і своїми силами викопати яму для цього метр на метр, метр глибина. Тобто яма большая. Наступний етап проєкту – конкурс на найкрасивішу новорічну ялинку. Мешканці повинні нарядити її іграшками та прикрасами ручної роботи. Украшають ялинку, потім фотографують. Ми виїжджаємо на місце, дивимося. Кількість людей задіяних, кількість украшень, які зроблені своїми руками. Тобто ми це все беремо во внимание і вже вибираємо 10 лучших ялин. Переможці конкурсу отримують цінні та корисні подарунки, котрі будуть в нагоді для подальшого утримання будинку. Сьогодні ми підводимо итоги акції «Ёлка в каждый двор». І у нас є вже дійсно чим похвастатися. На протяженні всієї акції було прийнято більше 170 заявок. І сьогодні ми висаджуємо вже крайні в цьому році єлі. І ця цифра 110 за весь період проведення акції. Та на досягнутому члени громадської спілки «Зелений центр Метинвест Запоріжжя» зупинятись не планують. Вже запустили новий соціальний проєкт. І сьогодні вже не успіли ми закінчити проєкт «Ёлка в каждый двор». Ми запускаємо новий проєкт «Чистий під'їзд». І от ви бачите, як жителі цього дому по вулиці Історичній 25 підключаються до цього проєкту, вийшли в вихідний день, об'єднуються, щоб зробити свій під'їзд, свій двор, свій дом краще, красивіше і уютніше. Та для мешканців цього ОСББ об'єднання задля спільного результату не в новинку. Протягом 7 місяців з моменту заснування тут встигли зробити чимало. Самі, все робили самі, збирали гроші з кожної квартири на матеріали, самі красили, самі шпаклювали. Все робили самі. Сьогодні сюди завітали менеджери проєкту «Чистий під'їзд». Передали мешканцям необхідний інвентар та побутову хімію. На прибирання дається 4 години, після чого ретельне оцінювання злагодженої роботи сусідів. По результатам уборки спеціалісти нашого центру проходять і заповняють бланк з критеріями оцінювання. Головний критерій – це вовлеченість, чистота, звісно ж, креативний підход до уборки і добре сусідство, тобто, який дружний колектив, або ж ні. Конкурс триватиме до кінця грудня. Усі переможці зможуть обрати потрібний їм приз. Це можуть бути металопластикові двері, нові поштові ящики чи сучасне освітлення під'їзду. Ми вирішили поучаствувати в проєкті «Чистий під'їзд» від Метінвеста. Нас заінтересував той факт, що благодаря такій ініціативі у нас є можливість і навести порядок в під'їздах, і одновременно отримати завітні тамбурні двері. Дмитро Злишевський, Денис Кузнецов, Андрій Снісаренко, Віталій Подолян, ТВ5. Як створити і розвивати територіальні громади та розширювати їх можливості у сфері надання якісних адміністративних послуг? Про це сьогодні говорили в Запорізькій облдержадміністрації разом із представниками міжнародної програми «Юліт з Європою». Вона має на меті сприяти реформі децентралізації в Україні. Протягом 2 років її реалізації за допомогою фінансування від країн Євросоюзу відкрито сотні центрів надання адміністративних послуг в Україні. Проєкт «Юліт» запрацював у 2016 році, і вже перший ЦНАП за їх підтримки відкритий у Веселівській громаді, 2 мільйони гривень витрачено. Це ЦНАП із сучасним обладнанням. Програма «Юліт» направлена на розвиток і розбудову громад. Тобто це технічна консультаційна допомога нашим громадам щодо їх створення, їх функціонування, тому що це нове для більшості. І вони надають послуги і стосовно напрямів розвитку, стосовно як йти, ну, у якому направленні, як розробляти свою стратегію розвитку громад. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Заради безпеки полювання в Запорізькій області заборонено. Солодке життя, як французькими десертами підкорювали ласунів. Домашні матчі у Суперлізі. Баскетболісти Запоріжжя завершили друге коло чемпіонату перемогою.
Одразу після випуску новин дивіться українську мелодраму «Обручка з Рубіном» на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося 19-й.